Протягом 3 місяців благодійна акція «Допоможи українській армії» завітала мало не до кожного полтавського двору. Активісти збирають та відвозять нашим солдатам на схід необхідні речі та провізію. Аби долучити до благодійності найбільше людей, активісти політичної партії «Патріот» проводять благодійні заходи, організовують виступи полтавських митців. В течение последних 5 месяцев во главе с командой волонтеров, во главе с нашим командиром Александром Николаевичем Русиным собираются с помощью наших полтавчан во всех дворах. До волонтерів постійно звертаються люди, які хочуть підтримати військових. За час існування акції «Допоможи українській армії» до благодійності долучилося багато звичайних полтавців, а не олігархів. Ще не було такого дворика, щоб люди серцем не відчули, що на сході нашої країни стоять чиїсь сини, чиїсь батьки, чиїсь брати, чиїсь там навіть є вже такі, що двічі або тричі стали дідусями. Приєднуйтесь, не будьте байдужими, адже все це в наших руках. Однопартійці постійно підтримують зв'язок із військовими, тому із перших вуст знають про те, чого вони справді потребують. Із настанням прохолодної пори року військовим збирають теплий одяг, взуття, ковдри та килими для бліндажів. Олександр Русін, голова громадської організації учасників АТО та волонтерів, взимку на сході захищав селище Кримське в Луганській області. Він розповідає, що саме підтримка від громади та дитячі малюнки допомогли бійцям вистояти на передовій. Він шкодує, що держава не піклується ні про військових, ні про звичайних громадян. Коли ми повернулись додому, ми не могли зрозуміти, що діється і чому не виконуються ті вимоги і ті клятви, які Куля в лоб і інші давали на Майдані. Чому робиться зовсім не так, як планувалося? Ми зрозуміли, що ми учасники бойових дій, так само, як і пересічні мешканці не потрібні нашим можновладцям. Постійний учасник благодійних заходів і Роман Кузьменко – головний сержант 3-ї мотопіхотної роти 16-го батальйону. Він вдячний волонтерам за допомогу та підтримку. Завдяки їх конвоям, додає військовий, солдати втамовували спрагу спекотної пори року та не замерзали взимку. На жаль, як на початку війни, я призвався в квітні місяці, коли забезпечення майже було на нулю, крім зброї ми нічого від держави не отримали. Що на початку війни нам допомагав народ, одягав, обував, кормив, так, на жаль, і зараз такий самий стан. Під час минулого благодійного концерту, який партія «Патріот» провела в мікрорайоні Левада, полтавці також не залишилися байдужими. Вони приносили теплі речі та цікавилися, чим ще можуть допомогти. Полтавці акцію сприймають дуже позитивно. Вони переконані, що Олександр Русін зі своєю командою патріотів наших героїв захистить від свавілля перевертнів регіоналів. Та однозначно нужна, звісно. А як по-другому може бути? Ну а кто, если, ну кто поможет украинской армии? С первого дня, как они там на передовой, если бы не активисты, если бы не волонтеры, ничего не было. Добре, правильно вони роблять. Потрібно допомагати нашій армії. Чому ви так вважаєте? Тому що вони захищають Україну, захищають нас, наших дітей, внуків. Щоб було все добре в Україні. Благодійна акція «Допоможи українській армії» триває вже протягом 3 місяців, розповідає Олександр Русін. До неї долучилися й наші відомі полтавські артисти, які виступають на благодійних концертах, поет-пісняр Євгеній Присяжнюк та учасниця телевізійного проєкту «Х-фактор» Лариса Борисенко. Тричі поспіль вони їздили з волонтерами на передову в Донецьку та Луганську області. А сьогодні, перед від'їздом наступного каравану, наша велика родина патріотів провела автопробіг Полтавою та благодійні акції в районі універсаму «Алмазний», ринку на Половках, біля Оцевуму та на Леваді поблизу магазину «Фуршет». Щиро, від щирого серця дякую всім полтавчанам, що вони долучилися до нашої акції. Тому що лише з їхньою підтримкою ми могли зібрати, відправити. І завтра їде вже 8-й караван гуманітарної допомоги. Це вже лік на десятки тонн пішло того грузу, отих варення, отої закрутки, отого ковра, отого теплого світера, що так необхідно тим хлопцям, які замінили нас.
Волонтери намагаються щомісяця відвідувати солдат, додає Олександр Осін. Допомагати військовим вони закликають всю полтавську громаду. Адже це саме ті хлопці, які захищали Україну від ворога. Славетний полтавський кіборг Віталій Діденко, захисники з селища Кримське Роман Кузьменко та Дмитро Горішний. Відомі в місті волонтери Володимир Савченко, Євгеній Присяжнюк, Лариса Борисенко на чолі з керівником організації Олександром Русіном. Завдяки благодійним заходам полтавці принесли для військових більше 30 тонн продовольства та речей. Провізію вже отримали солдати, які дислокуються, зокрема, під Горлівкою, село Зайцеве, в Мар'їнці, Курахово, селищі Кримському, селі Світличному в районі 29-го блокпосту та в інших куточках, де солдати потребують допомоги.